Вітаю вас! Суспільство і держава в Київській Русі зовсім не схожі на те, як ми уявляємо устрій суспільства і держави. Деякі звичаї нам здаються незрозумілими. Чому, наприклад, синові священника, який не навчився читати, приходилося продаватися в рабство або йти до монастиря? Чому людина, яка наймалася на роботу, становилася неповноправною і залежною від наймача на весь строк дії договору про найм? Адже в нашому суспільстві така особа може в будь-який момент розірвати контракт і знайти собі інше місце роботи. А як пояснити такий звичай? Людина, яка хотіла найнятися на посаду тюна чи ключника у князя чи боярина, становилася холопом, тобто рабом, якщо наймаючись, вони не били по рукам. Адже це досить високі посади. Подивіться визначення цих посад. Тюн – головний управитель князя чи боярина. Ключник завідував всіма запасами їжі і випивки і мав ключі від усіх комор. Скажу більше. У більшості випадків, наймаючись на ці посади, людина хотіла стати рабом. Чергове питання. Чому у другій половині XI століття, після смерті великого князя, його посаду успадковував не син князя, а його брат? Що ж у такому випадку робив син великого князя, позбавлений володінь? І до чого тут мутаракань? Ці питання я б зміг продовжити й далі, але, мабуть, пора вже поговорити про все це по порядку. Найважливіша характеристика давньоруського суспільства, яка багато що пояснює, це станове суспільство. Стани – це великі соціальні групи, які відрізнялися суспільними функціями, статусом та престижем. Належність до стану регламентувалася нормами писаного і звичаєвого права, а членство у певному стані було спадковим. Що це означає? Все населення ділилося на певні групи людей, які мали різні юридично закріплені права та обов'язки, і перехід із одного стану до іншого був досить утруднений. Причому були стани привілейовані і непривілейовані. На вершині соціальної піраміди були князі з родини Рюриковичів, які мали монополію на владу і були найбільшими землевласниками. Свою земельну власність вони передавали у спадок, і тому їх маєтки носили назву «вотчина», тобто те, що дісталося від отця. Наступна категорія землевласників – бояри. Ймовірно, сам термін походить від старослов'янського слова «бой» – «воїн». Бояри – це найбільші землевласники, які були в привілейованому становищі по відношенню до іншого населення. Бояри поділялися на дві категорії. Перша категорія – це земські бояри. Нащадки родоплемінної знаті походили переважно з племінної аристократії. Їх також називають старцями градськими. Зауважу, що старцями їх називали не тому, що вони були дуже старими. Скоріше, це похідне від поняття «старійшини» або переклад з латині терміну «сенатори». Ця категорія також володіла землею на вотчинному праві. Зауважу, що вотчина – це земельне володіння, отримане у спадок. Власник мав право вільно розпоряджатися нею, продавати, дарувати чи заставляти. Друга категорія – княжі мужі або княжі бояри. Це переважно старші дружинники. Молодших дружинників називали гридями або отроками. У багатьох фільмах показують, як билинні богатирі постійно конфліктують з пузатими боярами. Особливо це видно у розповідях про Іллю Муромця. Але ж билинні богатирі й були боярами, дружинниками. А у фільми, навіть українського виробництва, переносять відносини, які панували в Московській державі 15-17 століть, на ґрунт давньої Русі.
Бояри займали найважливіші посади при княжому дворі – управителі або двірські, скарбники, печатники, тобто держателі княжої печатки, мечники, стольники тощо. Бояри також займали більшість посад в територіальному управлінні – посадники, тисяцькі, соцькі. Привілейований стан цієї категорії населення був закріплений юридично. За руською правдою вира за вбивство княжого мужа складала 80 гривень, а за вбивство простолюдина – 40 гривень. Земельне володіння княжого мужа носило назву «вислуга» і надавалося боярину князем за умови несення військової служби. Дружинник отримував село чи півсела до живота, тобто до смерті, до двох животів, тобто у володіння собі та синові, або зятю, якщо були одні дочки, або до трьох животів. А як же змінювалося становище селян, жителів цього села? Ви можете зустріти твердження, що жителі цього села становилися поступово кріпаками. Нічого подібного. У становищі жителів цього села практично нічого не мінялося. Якщо до того громада вносила певну суму податків на користь князя, то тепер ця сума ділилася. Князь отримував державні податки, а виплати за користування землею, які раніше теж отримував князь як власник землі, тепер спрямовувалися новому власнику – боярину. На отримані доходи дружинник купував необхідну амуніцію та отримував кошти для існування своєї сім'ї. Більшість землі цього села продовжувала перебувати у користуванні сільської громади. Але боярин міг збільшити свої прибутки, виділивши частину землі у власне користування – так званий домен. Цю землю він обробляв силами власних холопів, закупів і рядовичів, про яких мова йтиме далі. Наступний стан духовенства, який також поділяють на дві категорії – чорне і біле. Чорне духовенство – це ченці, що проживали в монастирях, яких було немало. Лише в Києві в XI-XIV століттях було засновано 22 монастирі, тобто на території держави функціонували сотні монастирів. Найпопулярніші монастирі були колективними землевласниками, бо мали землю, подаровану боярами і князями, за упокой душі. Зрозуміло, що становище Чернечої верхівки, ігуменів, економів та інших суттєво відрізнялося від становища рядового чернецтва. Парафіяльні священники за рівнем життя навряд чи суттєво виділялися з загальної маси. Посада священника була спадковою, він не був членом сільської громади і був звільнений від податків. Міщани складали населення міст, посадів, яких у XIII столітті нараховувалося близько 300, переважно невеликих, з населенням до 1000 чоловік. У найбільших містах проживало до 25 тисяч осіб. Міщани ділилися на декілька категорій. Кращі люди – купці, верхівка ремісників. Менші люди – дрібні торгівці, ремісники. Чернь – найбідніше населення. Міщани брали участь у міському самоуправлінні і збиралися на міське віче, де могли висловитися за чи проти якогось рішення. У стольних містах, центрах князівств, віче впливало й на політику князя. Зрозуміло, що політична вага кращих людей була значно вищою у міському самоуправлінні, ніж політична вага інших категорій. Для визначення купецтва в давній Русі вживалося два терміни. Купець – це городянин, який займався торгівлею, та гість – купець, пов'язаний торговими операціями з іншими містами та країнами. Найбагатші купці – також здійснювали кредитні операції. Більшість населення міст складали ремісники. На Русі відомо 78 ремісничих спеціальностей – ковалі, гончарі, ювеліри тощо.
У великих містах ремісники селилися вулицями за своїми ремісничими спеціальностями. Наприклад, вулиця Кожум'як у Києві. Мабуть, ви розумієте, чому. Оскільки виробництво шкір супроводжувалося досить значним смородом, логічно було зробити так, щоб цим смородом дихали самі кожум'яки. Наступний і найбільший за чисельністю стан складали селяни, які носили назву смерди. Смерди – це особисто вільні селяни, які сплачували данину князеві. Вони були членами сільської громади Верві. Ця данина вносилася не від імені окремого селянина. Її була зобов'язана сплачувати верв на основі кругової поруки. Кругова порука – це групова солідарна відповідальність громади за зобов'язання її членів. Що це означає? Верв була зобов'язана внести певну, обумовлену суму, і якщо хтось із її членів не міг внести свою долю, то вона розкладалася на інших. Верв також була зобов'язана сплатити виру, тобто судовий штраф за вбивство, якщо сліди злочинця зникали на території верві. У цьому випадку штраф носив назву «дика вира». Крім смердів, значну частину селян складали залежні люди. Це у першу чергу закупи. Закупи – це люди, які брали у землевласника позику купу, яку вони відпрацьовували у господарстві кредитора до погашення суми боргу з відсотками. На час цього відпрацювання закуп попадав у залежність від кредитора. Закуп міг, з дозволу кредитора, заробляти гроші на стороні. Але за втечу від кредитора закуп перетворювався у повного холопа. Наступний прошарок – рядовичі. Рядовичі – це селяни, які наймалися на роботу у господарстві землевласника відповідно до договору ряду, який з ним укладали. На відміну від нашого вільнонайманого робітника, рядович потрапляв у залежність до наймача до закінчення строку договору. Найнижчий стан представляли холопи. Це залежні люди, становище яких наближалося до рабського. Окрему категорію складали повні, обілені холопи, фактично раби. Основними джерелами холопства вважаються полон. Завзятих у воєнних конфліктах полонених намагалися отримати викуп, і якщо це не вдавалося, полонених перетворювали в рабів. Далі – втеча закупу від кредитора або крадіжка, яку здійснював закуп. А також самопродаж у рабство, причому ми побачимо, що таких випадків було предостатньо. Далі – холопський статус, отриманий від батьків у спадок. Важливим джерелом холопства був вступ без ряду на посаду тіуна чи ключника. Про такі випадки я згадував вище. Тобто, для того, щоб вступити на цю посаду і зберегти статус вільної людини, претендент повинен був укласти з наймачем угоду про умови і термін перебування на посаді. Ця угода, ряд, вважалася укладеною після процедури рукобиття. Рукобиття – це процедура, коли сторони угоди при свідках били по руках у знак того, що ряд укладений. Однак у більшості випадків угоди не укладали, і людина добровільно перетворювалася в раба. Чому? Часто цього хотів сам претендент на посаду. Якщо він був ізгоєм, це був його єдиний шанс отримати якийсь захист. Та й перебування рабом на посаді означало набагато більш сите і заможнє життя, ніж раніше. Та й самому наймачу було спокійніше найняти людину назавжди, а не шукати нового посадовця через декілька років. Останній шлях попадання в холопи – одруження з рабою без ряду. Якось мені потрапив у руки один документ. Правда, трохи більш пізнього часу. Там молоді хлопці найнялися до монастиря на сезонну роботу.
і закрутили з хлопками монастиря. Кохалися на природі, а ченці підгледіли і подали на суд, бо, на їх думку, хлопці одружилися на хлопках без ряду. Суд задовільнив цей позов. Що називається, хлопці погуляли. Наступна категорія – ізгої. Це люди, що опинилися поза станами, власне ті, які втратили свій соціальний статус. В Київській Русі визначали 4 категорії ізгоїв. Перша – неграмотний попів-син. Попівський син, який не навчився читати, не міг виконувати обов'язки священника і тому вибував із стану духовенства. Він не був членом громади і тому та не була зобов'язана надавати йому користування ділянку. Що ж йому лишалося? Іти в ченці чи самопродаватися? Друга категорія – холоп, що викупився з холопства. Він не міг бути членом якоїсь громади. Оскільки ізгоями опікувалася церква, у кращому випадку міг отримати роботу чи земельну ділянку при якомусь із монастирів. Третя категорія – купець-банкрут. Ясно, що цей купець надалі не міг займатися торгівлею і вибував із стану купців. Землі не було, та й не дуже хотілося опускатися до рівня смердів. Такому пряма дорога найматися в тюни чи ключники. Людина вже терта, метка, та й будь-який боярин охоче візьме такого на службу. Четверта категорія – князь, позбавлений володінь. Про таких я розповім пізніше. Тепер розкажу про еволюцію державного ладу. На чолі держави стояв князь з родини Рюриковичів, якому належала вся повнота законодавчої, виконавчої, судової і воєнної влади. Князь призначав місцеву адміністрацію, контролював її діяльність, відав справами міжнародної політики, був воєначальником, главою церкви. Дещо обмежувала владу князя Боярська дума, що складалася з найбагатших і найвпливовіших бояр, думських бояр. Територіальне управління змінювалося з часом. Можна визначити декілька основних етапів еволюції територіального управління. Перший етап – до Володимира Великого. Управління на місцях здійснювали племінні князі, залежні від великого князя Київського. Другий етап – від Володимира до Ярослава. Окремими князівствами, уділами управляли сини великого князя, які фактично були його намісниками. Ця система мала масу недоліків. Головний з них – після смерті батька, великого князя, його сини розпочинали довгу і криваву боротьбу за владу. Третій етап – за Ярославичів. Це система ліствиці, введена після смерті Ярослава, за його заповітом. Ліствиця, драбина, сходи – це система колективного управління державою, що передбачала передачу спадкових прав спочатку по горизонталі між братами від старших до молодших до кінця покоління, а потім по вертикалі між поколіннями знову до старшого з братів молодшого покоління. Поясню більш зрозуміло. Ярослав заповів систему колективного управління. Державою мали правити спільно троє старших синів Ярослава. Ізяслав, який отримав в уділ Київ, Святослав, Чернігів і Всеволод, Переяслав. Спірні питання мали вирішуватися на з'їздах князів, снемах. Ізяслав у цьому випадку не був керівником держави, а лише першим із тріумвірату. Наслідування уділів мало відбуватися у межах тріумвірату. Після смерті старшого Ізяслава київський уділ наслідував не його син, а молодший брат Святослав, а чернігівський стіл – Всеволод. Який же основний недолік цієї системи? Сини князів позбавлялися престолу і становилися князями-ізгоями. Розповім про звичайний алгоритм дій князя-ізгоя.
Щоб повернути собі князівство, він домовлявся з половцями і за їх допомогою організовував похід, щоб повернути своє або захопити будь-яке інше князівство. Найяскравіший приклад дій такого князя-ізгоя – це Олег Святославич, якого автор слова о полку Ігоревім назвав Гориславичем. У 1076 році помер князь чернігівський Святослав. Відповідно до Ліствиці, на Чернігів перейшов переяславський князь Всеволод, а син Святослава Олег став ізгоєм. Що ж робить Олег Святославич? Він перебрався в один із уділів Великого князівства Чернігівського – Тму-Таракань. Це князівство було розташоване окремо від руських земель, відірвано від них на Таманському півострові на березі Азовського моря. Головний недолік і одночасно перевага Тму-Таракані полягали в тому, що це князівство перебувало в суцільному оточенні половців, і той, хто хотів керувати Тму-Тараканню, повинен був підтримувати добрі відносини з половцями, родичатися з ними, хрестити їх дітей, а потім відзначати з численними кумами спільні родинні свята. Олег Святославич швидко знайшов спільну мову з половцями і з величезним половецьким військом вдерся на Русь. Зразу повернути чернігівський стіл йому не вдалося, бо спільне військо Ізяслава і Всеволода розгромило військо Олега на Нежатинній Ниві. Але перемога була досягнута величезним напруженням сил. Та й Олег не вгамувався. Побував він князем Волинським, Новгород-Сіверським, врешті-решт Чернігівським, і подальші чернігівські князі називали себе Ольговичами, тобто нащадками Олега. Та й випадок з Олегом Святославичем був непоодиноким. Почався такий бедлам, який раніше нікому й не снився. Стало ясно, що з системою Ліствиці пора закінчувати. У 1097 році відбувся надзвичайно важливий снем у Любичі. На з'їзді князі прийняли рішення про скасування системи колективного управління. Був схвалений принцип княжої вотчини. Кожен з князів мав управляти володіннями, які отримали від батьків. Це означало розпад Русі на окремі князівства в управлінні окремих князівських династій. Процес розпаду Русі на окремі князівства трохи призупинили Володимир Мономах і його син Мстислав Великий, які силою свого авторитету на певний час зберегли єдність Русі, але після смерті Мстислава процес став невідворотним. Управління на місцях здійснювали княжі-намісники, які комплектувалися з дружинників – тисяцькі, соцькі, десяцькі. Управителями сільських районів були волостелі. Всі ці посадові особи мали помічників – тіунів, мечників, мостників, вирників. Всі члени княжої адміністрації утримувалися за рахунок податків і зборів з населення – так звана система кормлінь. Тобто там, де правиш, там і кормишся. Міське управління здійснювали посадники. Органами самоуправління, як я вже вказував, у містах було віче, у сільській місцевості – верв. Податки спочатку збиралися у формі полюддя. Полюддя – це збирання натурального оброку, яке провадив кожної осені київський князь або його намісник. Розмір данини точно не був визначений, що призводило до зловживань. І, врешті-решт, внаслідок цих зловживань, як ви знаєте, деревляни вбили князя Ігоря. Після деревлянського повстання 945 року Ольга встановила так звані уроки, тобто зафіксувала розміри данини, а також встановила погости, пункти збирання данини. Тобто податкова система Русі прийняла більш-менш цивілізований вигляд. Пізніше обов'язковим атрибутом погосту стала церква. Отже, розповідь про суспільний устрій і державу на Русі завершена.
Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!